Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для 5 класу. Другий розділ, 9 урок. Перше завдання. Читаємо та перекладаємо. Does it fit? Це пасує? Yes, it does. Так. Або ж no, it doesn't. Ні. This is the right size. Або ж this is the wrong size. Це правильний розмір або ж це неправильний розмір. Друге. Can I put on this cap? Я можу одягнути цю кепку. If it fits, you can wear it. Якщо вона підходить або пасує, ти можеш одягнути її. What do you think of this? Що ти думаєш з приводу цього? Your blue tie doesn't go або match your green jacket. Твоя блакитна краватка не підходить до твого зеленого піджака. My new shoes wear well. Мої нові туфлі сидять чудово. I've told you you'd like them. Я говорив тобі, що вони тобі сподобаються. Третє завдання – потрібно прочитати та заповнити пропуски, використовуючи правильний час. Ryan is 42. Райану 42. He's a firefighter. Він пожежний. Every day he gets up at 6 o'clock and hurries to the fire station. Кожного дня він встає о 6 годині та поспішає на пожежну станцію. He usually wears a uniform in his job. Він зазвичай одягає форму на своїй роботі. His uniform protects him from heat and flames. Його форма захищає його від спеки та вогню. He wears a firefighting tunic, trousers and jacket. Він одягає захисну туніку, штани та куртку. He also puts on firefighting gloves, a helmet and boots. Він також одягає захисні рукавиці, шолом та взуття. When he arrives at work, he reads and studies pre-fire plans. Коли він прибуває на роботу, він читає та вивчає плани, які допомагають позбутися вогню. Sometimes he does some work at the fire station. Іноді він виконує якусь роботу на пожежній станції. In the evening he trains in the fitness club. Ввечері він тренується в фітнес-клубі. Ryan likes his job a lot. Ryan любить свою роботу дуже сильно. He has already helped a lot of people during his career. Він вже допоміг багатьом людям за час своєї кар'єри або роботи. П'яте завдання. It's hot. Жарко. Take off your coat. Зніми своє пальто. Take off your shoes. Зніми своє взуття. It's cold. Холодно. You need to put on your sweater. Холодно.
Потрібно одягнути свій светр. It's freezing cold. Дуже холодно. You need to put on your scarf and mittens. Тобі потрібно одягнути шарф та рукавички. It's rainy. Дощить. You need to bring your umbrella. Тобі потрібно взяти парасольку. It's windy and rainy. Вітряно та дощить. You don't need your umbrella. Тобі не потрібна парасолька. You need to put on your raincoat. Тобі потрібно вдягнути дощовик. It's hot and sunny. Жарко та сонячно. Wear your sunglasses. Вдягни свої сонцезахисні окуляри. Take off your sweater. Зніми светр. Reading – читання. The magic dress. Магічна сукня. Sunday came, Becky's favorite day. Настала неділя, улюблений день Беккі. It was sunny and hot. Було сонячно та спекотно. A nice day for a walk in the park, Becky thought. Чудовий день для прогулянки в парку, подумала Беккі. She came up to the wardrobe. Вона підійшла до шафи. There were her dresses, jeans, sweaters, blouses, t-shirts and other items of clothing there. Там знаходилися її сукні, джинси, светри, блузки, футболки та інший одяг. Becky looked at some dresses. Becky подивилася на деякі сукні. She saw a lovely bright light dress with different colored stripes like a rainbow. Вона побачила прекрасну яскраво світлу сукню зі смужками різного кольору, наче веселка. Becky сказала, wow, this dress is really nice. Ця сукня справді чудова. I'll wear it today. Я одягну її сьогодні. She carefully took the dress out of the wardrobe. Вона обережно дістала сукню із шафи. There was something special about it. Було щось особливе в цій сукні. Becky put the dress on. Becky одягла сукню. As she did so, she started to float in the air and fly like a bird. Як тільки вона це зробила, вона почала літати в повітрі та літати, наче пташка. The dress was magic. Сукня була магічною. Частина друга. Becky flew up and up high in the sky. Becky підіймалася вище і вище високо в небо. She flew up above the clouds. Вона летіла над хмарами. When she looked down, everything looked smaller. The houses looked like small boxes. The cars looked like beetles. And the people looked like small ants. Коли вона подивилася вниз, все виглядало маленьким. Будинки виглядали, наче маленькі коробки. Автомобілі виглядали, наче жуки.
і люди виглядали так, ніби вони були маленькими мурахами. Becky flew over the sea. Becky полетіла над морем. She waved to the people on boats below. Вона помахала людям, які були в човнах внизу. They were surprised. Вони були здивовані. She waved to the whales. Вона помахала китам. They blew water into the air at her. Вони випустили воду в повітря для неї. She waved to the dolphins. Вона помахала дельфінам. They jumped out of the water. Вони вистрибнули із води. Becky flew over the jungle, the desert, the snow and ice. Becky полетіла над джунглями, пустелею, снігом та кригою. She greeted animals and people. Вона вітала тварин та людей. They were pleased to see her. Вони були раді бачити її. Becky began to get tired, so she flew home and landed in her garden. Becky почала втомлюватися і тому полетіла додому та приземлилася в її саду. What a flight! Який політ! What a dress! Яка сукня! Третє завдання – розставляємо речення в правильному порядку. Becky put the dress on. Becky одягла сукню. Becky started to float in the air. Becky почала літати в повітрі. The houses looked like small boxes. Будинки виглядали ніби маленькі коробки. Becky flew over the sea and saw some whales. Becky полетіла над морем і побачила китів. Becky flew over the snow and ice. Becky літала над снігом та кригою. Becky got tired and flew back home. Becky втомилася і полетіла додому. Четверте завдання – потрібно замінити виділені займенники. Наприклад, Becky saw a whale. Becky побачила кита. A whale was very big. Кит був дуже великий. Ben and Becky like new clothes. Ben і Becky полюбляють новий одяг. Ben and Becky said. Сказали Бен і Беккі. Becky took the dress and put a dress on. Becky взяла сукню та одягнула сукню. The monkeys gave Becky some bananas to eat. Мавпи дали Becky банани, щоб з'їсти. She thanked monkeys. Вона подякувала мавпом. Becky has got a cat. Becky має кота. Becky likes the cat a lot. Becky любить кота дуже сильно. Becky and Ben walked in the garden. Becky і Ben працювали в саду. Becky and Ben are tired. Becky і Ben втомилися. Their mom said. Їх мама сказала. Ben looked at Becky's dress. Ben подивився на сукню Becky. A dress was really lovely. Сукня була справді гарною. Потрібно написати слова, які б закінчувалися на однакові літери. Наприклад, light, tight, fight, bright, sight, right, night, flight.
Шосте завдання. Вибираємо правильне слово. I turned on the light in my bedroom. Я увімкнула світло моїй спальні. My sweater is too tight. Мій светер занадто тісний. The mountains were a lovely sight. Гори – це прекрасний краєвид. I woke in the middle of the night. Я прокинулася посеред ночі. Our flight is at 5 p.m. Наш політ о 5 годині. Або наш рейс о 5 годині. Is her answer right? Її відповідь правильна? Сьоме завдання. Потрібно поставити 5 запитань до тексту. What is Becky's favorite day? Який улюблений день у Беккі? What is Becky's favorite dress? Яка улюблена сукня у Беккі? Where did Becky fly? Де літала Беккі? What did Becky see? Що вона бачила? Was Becky tired? Чи була Беккі втомлена? Наступне завдання – проект Fashion Project. Проект про моду. Fashion of the future. Мода майбутнього. We don't think that fashion will change much in the future. Ми не думаємо, що мода дуже зміниться в майбутньому. But people will use smart materials to create their clothes. Але люди будуть використовувати розумні матеріали для створення їхнього одягу. The clothes will have some useful functions. Одяг буде мати корисні функції. Some parts of clothes will have soft electronic screens. Деякі частини одягу будуть мати електронні екрани. The others will have special buttons. Інші будуть мати особливі гудзики. People will heat or clean their clothes automatically. Люди будуть нагрівати або ж очищати свій одяг автоматично. Boys fashion. Мода для хлопчиків. Boys will wear trousers and blazers of dark blue color when they go to school. Хлопці будуть одягати брюки та блейзери темно-синього кольору, коли вони будуть йти до школи. The pockets on the blazers will be their computers. Кишені на блейзерах будуть їхніми комп'ютерами. When they go to the parties, they will wear white shirts with silver stripes on the sleeves and dark gray trousers. Коли вони будуть йти на вечірку, вони будуть одягати білі сорочки зі сріблястими смужками на рукавах та темно-сірі брюки. Girls fashion. Мода для дівчат. Clothes for girls will be very bright. Одяг для дівчат буде дуже яскравим. When at school, the girls will wear light gray blouses, glowing jackets and golden skirts or trousers. В школі дівчата будуть носити світло-сірі блузки, яскраві піджаки та золотого кольору спідниці чи брюки. When they go to the parties,
They will wear long silver dresses and silver shoes. Коли вони будуть йти на вечірки, вони будуть одягати довгі сріблясті сукні та сріблясті туфлі. They will also wear small brilliant stars on their heads. Вони також будуть носити маленькі діамантові зорі на своїх головах. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.